Кожен з вас збирає великі суми, дуже. Ми зараз з вами спілкувалися, і ви починали рахувати, скільки ви назбирали за цей рік або за роки війни. Вам це вдалося зробити чи ні? Щоб я одразу зрозумів, чи ставити це питання. Ні, можеш ставити, тільки за минулі роки ми не рахували. Тільки за цей прорахували. 24 скільки? Вийшло більше $1 мільйона. Це концерти і збори в НСІ, і... Але в нас в цьому році більшість було саме концертів. Тому що ми великі 2 тури зробили, один в Україні, один в Європі, того основна частина суми була зібрана іменно концертами. А цей рік у вас чисто по донатах краще, ніж попередній, чи гірше? Краще. Ну, тому що у нас були тури. До цього у нас не було турів. У нас був один великий збір, якраз з Васею, на 7 лямів. І 2 по мільйону було, і 2 тури було великих. А тури вже там 14. Ще в Аміля стендапи були. Вась, а скільки ти зібрав? Я точно не рахував, але 38 мільйонів 210 тисяч 420 гривень. Це скільки 10 гривень, може, десь була. Скільки тобі приніс тур, де ми з тобою зустрілися, коли ти їздив по Європі? 11 мільйонів 400 тисяч. Але дивись, я не рахував, прям 24-й рік. Це я прийшов в гримерну, і мені пацани сказали, будуть питати, скільки за 24-й рік зібрали. І я зразу почав сидіти і рахувати. А потім ми ще дізналися, скільки тата зібрали, і попросили, щоб вона останньою сказала. Ми попросили, щоб вона не озвучувала. А ти порахувала за всі роки, да, чи ні? Да, ми нарешті добили статистику з того, що змогли добити, тому що 22-й був там у всіх хаотичний такий, у всіх, хто займався волонтерством. Але ми підрахували, що з того, що точно і підтверджено за останні 3 роки, ми надали допомогу більше, ніж на $500 мільйона гривень. Вау. Сильно. Да, це теж питання, тата, і до тебе, Вася. Як у вас по своїх відчуттях? Цей рік гірше чи краще по донатах? Гірше. Набагато. Набагато, да, я підтверджую. Монобанк нещодавно відносно, як нещодавно відносно, напевно, півроку тому, якщо пам'ятаєте, був допис, коли Монобанк писали, що люди не стали менше донатити, і вони викатили статистику. Але це було перше півріччя. Друге півріччя стало гірше. Ну, перше було, що, в принципі, не знаю. Нормально, перше було нормально, да. От зараз прям найважчий період. Прям найважчий у всіх. Ну, це, да. Ну, ми на початку, червня робили збір на 7 лямів, за 3-4 дня закрили. Да, швидко і закрилось. могли б, мабуть, навіть більше, просто ми пообіцяли, що от 7 лямів назбираємо і закриємо збір, бо ми розігрували машину, і щоб було чесно, ми закрили його. Чого так гірше стало? Як ви думаєте? То, що Чмут казав же, буде гірше. Стало гірше все. То це Чмут винний? Типу? Це Чмут наврочив? Чмут накаркав все. Ні, ну я маю на увазі, у вас є ж певна бульбашка в людей, які займаються донатами, які донатять, які, не знаю, свідомі, якщо так можна назвати людей. І в вашій бульбашці люди не провисають, правильно всі? Чи у вас є таке, що ваші знайомі теж розслабилися? Ну, я не спілкувався. Ну, мені здається, зараз різдвяні фінанси. Ну, типу, люди щось там думають про Новий рік, щось почали копити. Плюс це 3-й рік повномасштабки, а це просто втома. Ну, це не те, що я такий, ви ж розумієте. Це просто як факт треба прийняти. Ну, типу, що люди дійсно втомлюються, і це впливає на донати, на активність, на загорання. Типу, що люди такі, зараз закриємо збір. Уже таке враження, що не так багато такого ентузіазму. Ну, і плюс, що, мабуть, ціни реально виросли на все. Теж. Да. Ну, щоб в магазин піти, просто нічого не купити, косар мінімум. І ти приходиш додому, що поїсти? Ніхуя. А ми ноги теж в кадр попадають? А що? То мені сісти так, щоб мене доставалося. Прийдеться трошки лягти тоді. Ти можеш достати ноги з кросівок і там чисто носочки. Так воно буде здаватись, що ти... Я можу ще додати, що є різниця зі зборами на дрони і, наприклад, на медицину. Я просто стою на тому, що на тактичну медицину, військову медицину збирати набагато складніше, ніж на дрони, бо у всіх людей є абсолютно
така природня реакція вбивати русню. І ти можеш про це якось красиво відзвітувати, показати там відео, як щось летить, щось там зривається. А якщо ти займаєшся тактичною медициною, ти не можеш показати відірвану ногу чи там всі ці внутрішні органи на операційному столі, бо це все дуже цензурується і мережами, і взагалі не всі готові це бачити і на це дивитися. І треба дуже довго пояснювати, що насправді, давайте, ми тут рятуємо наших, ми тут рятуємо своїх, нам дуже це треба. І плюс тактична медицина – це такий розхідник, який дуже дорогий. Його довго завозити, ти не можеш піти купити в магазині. Тобі треба зробити, наприклад, я замовляю у виробників за кордоном. І вони йдуть з декількох країн, всі ці суплайси, і це місяць, поки це дійде, і треба зібрати велику суму для того, щоб мати найкращу ціну. І це просто, всі ці позиції, вони йдуть тисячами. І це важко пояснювати, що там катівський турнікет, і це в мене ще хороша ціна, коштує $23. Коли зараз там вони по 35 продаються, що там екстат коштує під 200 євро, і він важливий. І багато різних речей. Тому я знаю, що не тільки по собі, а й фондів взагалі, які займаються тактичною медициною, їх супер мало. Буквально там на пальцях однієї руки, і всім дуже важко збирати. Всім, хто українські фонди, типу не американські якісь, а от місцеві. Ось. Зараз, кажуть, на кав'ярні нормально швидко збори закриваються. Після прильоту в Києві хтось там півляма за день назбирали, щоб відновити бізнес свій. Да. 1 із 6 чи 5. Я вчора цю штуку бачив, дуже цікаво було, що всі бізнеси, які в цій будівлі, ми знаємо. Ніхто не просив гроші, а мужику якогось 6 кав'ярень чи 5, такий, мені треба відновити свою кав'ярню. Так, мені слово, що бізнеси написали всім привіт, нас роз'їбали, але ось наш фонд, ми продовжуємо працювати. Це з Superhumans. І Макпо, і Superhumans, там багато. Це от про цю кав'ярню я би хотів зразу додати, що це завжди вихід із своєї мильної бульбашки. Мені здається, що це завжди всі так дивуються, коли щось відбувається поза мильною бульбашкою. Але є люди, які, прорефлексували стосовно цієї кав'ярні, не занурювалися, задонатили. Мені здається, що це треба прийняти як раціональність і не витрачати емоційний стан на оце. Бо я бачив, що, ось подивіться, на кав'ярню закинули, а на дрони не закинули. Може там просто, там почали копати, що в мережах, соцмережах у цих кав'ярень про війну абсолютно ніхуя не було жодного допису, не було ні зборів, нічого. А якщо прилетіло то поможіть нам, будь ласка, відновити кав'ярню. Плюс власник, по-моєму, ще такий деган російськомовний, на ютуб-шоу якийсь ходить, кацапську мову свою всує туди. Але я маю на увазі, що ніхто не аналізує саме так перед тим, як кинути донат. Хтось такий дивиться, це кав'ярня, в яку я тому ходжу. Ми зараз проговорюємо, щоб хтось побачив і такий... Але я маю на увазі, що це, в мене не виникає питання, чому так відбувається. Відбувається, тому що є емоційний сплеск, побачили... Затронули про каву, щось, це ж байдака. Ні, я не захищаю цю кав'ярню, я просто захищаю... Там просто дуже смачна фільтр-кава, я не захищаю. Просто прикинь, що ти ходиш кудись в якийсь заклад, де ти не знав про власника, але ти ходиш, там їсиш, і тут ти бачиш, туди потрапляє ракета, вони відкривають збір. Ти просто емоційно закидаєш, імпульсивно. Ти не дивишся, читаєш, хто власник, перевіряєш рахунки. Але те, що почали копати, це супер. Це класно, що люди свідомі стають. Це не означає, що люди не хочуть донатити на зброю, а хочуть донатити на кав'ярню. Ні, це тому, що, є якийсь такий певний емоційний всплеск. Занадто, добрий чувак? Ні, просто це все нормально, це такі люди. Я можу це пояснити. Його пересадимо в кінець. Ой, ідіть нахуй, як вам таке? Ми ще повернемося до емоційної складової, тому що у вас є дуже цікава штука в зборах. Давай ще одну штуку вкину, що дуже важко на ремонти тачок збирати, бо людям, скоріш за все, хочеться також бачити звіти, а про ремонт тачок достатньо складно прозвітувати. Просто їде тачка. Тачка їде тепер, все класно. А зазвичай, не на один ремонт треба збирати. Дякую тобі, що ти підтримуєш створення актуального контенту. Якщо ні, то оформлюй платну підписку на канал і починай це робити. Є така думка, що багато компаній в Україні і більшість компаній за кордоном охоче донатять якраз не на зброю, а на медичку і на все інше. Ні. Особисто ми не змогли отримати жодного гранту, у нас немає взагалі жодного гранту, тому що ми супермілітаризований фонд.
Типу, ви що, ви збираєте на медицину, да, але це ж мілітарка. Ну як це мілітарка? Ну ви ж, ваші медики, вони в формі? В формі. Ви відправляєте на передову? На передову. Все, ви мілітаризований фонд. Ми вам не дамо грошей. А Це можна так їх? не А медицина працює. тактична у вас, да? Ну, А все, обдурить тоді, можна? конечно. Сказати, ні, не в формі. Да, але ти ж звітуєш, і ти показуєш акти. І якщо ти робиш закупівлю, це ж якраз історія в тому, що якщо там прийшов якийсь донатор за кордону і каже, я тобі готовий задонатити там гроші. Ти збираєш ці гроші, ти підписуєш контракт з постачальником, ти купуєш валюту в банку, міняєш гривню на долари чи євро, в чому ти там купуєш. Потім ти це все привозиш на фонд, ти це все видаєш, і ти всі ці акти потім показуєш, ти звітуєш за все, що ти роздав. І ти приходиш до нього і кажеш, я можу вам відзвітувати, ось акти, ось ми роздали на військові частини. А він каже, ні, мені не треба на військові частини. Мені потрібно, щоб там стояли бабусі якісь на фоні. Діти, мами, бабусі. Діти, мами, а ви Ти їм не бабусям можете тут. дати ікстат. Коротше, це все важливо. Насправді ні. На цивілку не так важко збирати. Хоча з іншого боку, от є фонди, які займаються ВПО, які живуть на Західній Україні, і їм зараз вже стає важче, тому що всі міжнародні великі асоціації звідти повиходили. Фондам таке. важче, нам простіше, тому що в Австрії я збирав на гуманітарні FPV-дрони. Да, це хороші дрони, це Да, це- улюблені. Ти так робив? Скажи, це Ну класна так, там ж не історія. можна, там ж Австрія забороняє збирати на зброю безпосередньо, і тому А там ти можна казав, тільки що на це гуманітарні. агросектор чи що це? Так, це вбиває. Засів, дуже Засів. глибокий засів. Да, да. Півішка і колорадського жука в'їбать треба. Ну так, FPV проти каравацьких жуків по факту. Ні, ти реально так казав, що ти за гуманітарний Ну дрон? так, ми виступали, ну а що ти скажеш? Там, я кажу, це дрони, але не переживайте, це гуманітарні. Всі посміялися, бо всі українці розуміють. А чим не гуманітарний дрон, який везе на позицію ліки чи воду? Це ж гуманітарний дрон? Гуманітарний. Але Він там не була збрехав. просто приставка FPV. Так швидко не треба на позицію Ну, вести нічого. Да. Жека, питання до тебе. Коли ти був з підрозділом, коли ти служив, як сильно відчувається допомога волонтерів і допомога населення? Ну, в 22-му дуже сильно відчувалось, особливо коли, навіть шоломів не вистачало, і привозять 13 шоломів, і просто всі починають танцювати. А то, що у вас в підрозділі з'являється 13 шоломів. Ви такі, ще 13 людей можуть поїхати на виїзд. І форм не було теж 22-му на початку. А ви тоді робили якісь звернення до людей, мовно кажучи, просили ли ви щось зібрати? Так, звісно. У нас і командири робили збори. Наприклад, командир знайшов сайт, на якому можна закупити багато корисних штук. Він сам відкриває збор і йому кидають. Та різні способи були. Пацани допомагали дуже хорошо мені. На Шоломи, початку да, ми ж по-моєму. взагалі за Мілем, коли почали волонтерити, ми в основному амуніцію купували берці, форми і аптечки ви ще збирали. І аптечки збирали. І якраз ЖЕКи тоді відправляли також в Кракен. Як зараз змінилися потреби, якщо не враховувати форму і амуніцію? Та ми вже десь майже 2 роки тільки дрони, тачки, отаким більше. Дрони, машини. Реби. Зараз багато запитів по ребам, отаке все. Наскільки зазвичай, я думаю, що це до всіх питань, наскільки зазвичай вистачає, скільки дронів ви передаєте в середньому підрозділу і наскільки їх в середньому вистачає? От, наприклад, зараз ці Покровський напрямок, Курахове, то там FPV-шок це там 50, тобто одна група виїжджає, їм там за день відпрацювати десь, як нам кажуть, там в середньому 50 там, штук може. От ми коли 175 штук передавали, чи скільки? 175. Да, щось таке, 170 чи 180. Чуваки сказали, класно, нам на 4 дня піздячки. Ми тебе купили дронів майже на 3 мільйони гривень, таки передаємо там, а вони такі, на 3 дня або на 4 хватить попрацювати. І ти так думаєш, вау. Те, що я казав про емоційну складову, у вас у кожного, я всіх читаю, у вас у кожного різний трошки підход. От, наприклад, кургани можуть дати піздюлі аудиторії, ви прям пишете, ви що, охуєлі? І ви таким чином мотивуєте. Воно, кстати, працює. Я недавно да. навіть зманіпулював і пасивну агресію використав.
Я виклав сторіс, виходить, де ми на пікапах їдемо, я написав внизу під цим відео посилання на банку, на ремонт тачок, чувакам, з якими я був на виїзді, але ви їм тепер не хочете донатити на ремонт тачок. Хуй зна що сказав. Працювало? Так, дуже багато накидали тоді. От, наприклад, тата, ти пишеш інколи тексти такі, які дуже сильно повертають в реальність. Там, я постійно там багато там читаю, багато спілкуюся, але ти іноді пишеш дуже влучний текст, який робить трошки боляче, але це така, типу, правильна біль. А Вася, наприклад, він завжди Позитивчик. дуже позитивний. І в мене є, Фіму, всі знають Фіму. І в мене є градація, коли я, хочу стимулювати людей від Фіми до Васі. Тому що Фіма пише, ви підараси всі, сюди, або там всі здохнете. І Вася такий, о, дуже дякую, всім сюди, на банку всі закидаєте. Як вам за цією емоційною складовою, Та аудиторія вже до цього звикла, чи треба постійно міняти щось? Так це ж моя аудиторія, вона і так донатить, що її сварити. Це треба виходити за рамки аудиторії і ту сварити аудиторію, яка немає в мене, які мені не донатять. А ті, які в мене прям донатять. А ти можеш зробити збір не на свою аудиторію, прямо так от назвати його, не для підписників, щоб назовні. Я не знаю, як туди потрапити. По-любому попаде до якогось підписника. Це нереальна дань. Ти взагалі знаєш Інстаграм? Що в нього багато підписників. Да ні, так у нас же ж ми ж теж по-різному працюємо, але всі, мені здається, одинаково те, що тата завжди там на свій фонд працює, збирає, а ми ж з хлопцями постійно репостимо різні збори. Тому у нас прям привчена аудиторія. Бо це Я теж репощу збори. Да? Інші, звісно. Все. Не щодня, але щотижня я намагаюся робити репости інших фондів, і інші збори перевірені, звісно. Треба підтримувати. І редонати я роблю. Коли, наприклад, ось мені задонатили на щось, і я бачу, що там комусь треба відремонтувати тачку. Ось я нещодавно просто зробила редонат, тому що в мене були гроші там на техніку, не тільки на медицину. Дозакрила збір або редонатнула там щось в інший фонд по такмеду, чого у цього фонду не було. І це, мені здається, так і має відбуватися. Тому що іноді я дивлюся, і чесно, я не дуже розумію. Іноді мені здається, серед цього деякого відношення всередині, що ми ніби на різні бригади, на різні армії все це робимо. Навпаки, треба якось об'єднуватися. Тому що війна одна, і ось вона тут, і треба допомагати. І похер взагалі, в кого буде зірочки за те, що ти щось там передав, це треба зробити, закупити, відправити, і воно має вже працювати. І неважливо, хто це зробить. Важливо це зробити. В мене якийсь такий підхід до цього. Стосовно цих репостів, ви тему підняли. Вам же пишуть багато людей про репости. І, скоріш за все, ці запити, вони дуже довгий час знаходяться в запитах. Тобто ви це бачите, але ви розумієте, що зараз не на часі це відкривати, ви просто чекаєте там. Не завжди навіть просто бачимо, тому що іноді директ дуже засратий. Або в приховані там потрапляє. А воно ще й в приховані іноді потрапляє, там ти взагалі... Просто іноді, щоб люди, які пишуть, там, щоб зробили репост їхнього збору, зрозумійте, що дуже багато таких повідомлень і просто фізично у нас немає якихось там менеджерів, які за нас читають директ. Ми самі все робимо, плюс це не наша основна робота читати директ і запити, подивитися, перевіряти ці запити, чи це дійсно реальний збір, чи ні. У нас є ще основна своя діяльність, щоб закупки робити, збирати гроші. У нас немає фонду, але ми працюємо приблизно як фонд. У нас так само запити, акти прийому передачі, і тому ми не завжди встигаємо читати весь директ, перевіряти всі ваші збори. Ти це вже тільки що сказав. Того просто зрозумійте, що ми не гниди. Як вам кажеться, що ми гниди, ми не відкрили ваше повідомлення. Ми не гниди, просто ми не вспіваємо. Плюс Вася Байдак зробив западло. Він привчив людей, що треба ставити реакції. Сука, я ненавиджу це. Аганьки, смайлики. І у людей, у яких 100 тисяч плюс підписників, їм реакції не приходять, як в директ, як повідомлення. А у кого менше, їм приходить як повідомлення. Ти так і думаєш, у мене стільки повідомлень, а там просто аганьки.
Так і І що? ти Та так це, кожен раз дивишся, блядь, Вася, та це нахуя? підпал, це класно. Так це підпал, і потім запити людей там з проханням про репост теряються в оцих огоньках. Ой, да, звісно, тіряється в ганьках. Ні, та вони просто тіряються, бо їх дуже багато. Я навіть колись хотів, коли все зі зборами було класно, ти можеш записати кліп і зібрати швидко. Я навіть хотів записати окремий кліп на пісню Емінема «Стен» з Дідо. В них там кліп, де чувак пише Емінему листи постійно, він йому не відповідає, і той злиться потім і в річку падає, і тоне, і Емінем в кінці десь читає цей лист і такий, блін, це був ти. От я хотів перезняти такий кліп, пояснюючи людям, що в нас є запити і є папка спам. Ну, типу, підписника, який пише мені репостний збір, а я просто його не бачу, ну, тому що його нема. Але класно ці запити інколи відкривати. Інколи пам'ятаю, що я відкриваю там десь якісь уже місячної давності, і там все починається приємно. Типу, привіт, Василь, баба, можеш репостний, будь ласка, збір. І я листаю вниз і там, та ти що, ахуєл, ти думаєш, ти самий умний? І там прям уже накатом, я людині пишу, вибачте, але ну, я не бачив, я не ігнорував. Або да, пишуть там 3 чи 4 повідомлення, репостний збір, і ти тільки заходиш, їхній збір репостить, а вони пишуть, все, ми зібрали. Я такий думаю, класно, я вас вітаю. Нагадую тобі, що в нас досі триває збір на М113. Тож, якщо ти сьогодні не донатив або маєш змогу задонатити ще, то приходь за посиланням під цим відео і роби свій внесок. Ви якось визначаєте, кого репостити, кого ні? Ні, ну є якісь там Гра критерії, як перевірити збори. Ну, це, наприклад, я так роблю, там пацани так роблять. Я прошу обов'язково там відеозвернення від військових. Ну, бажано, щоб там було декілька, не один. І прошу там фотку військового квитка з дати призиву, а потім я кажу, сразу удаляйте. Мені там секунди вистачає, щоб я побачив, і видаляють, щоб воно не висіло там. І прошу скріншот монобанки. Це виявилось дуже важливо, бо є там така фраза «було зняття чи не було». І я так, на жаль, вже, ну... Проїбався. Ні, спросив влучно так. Чуєчка сработала, треба спросити. Скиньте скріншот. Скинули скріншот, і оця строчка була, ну, прям я її увеличив, і там галімим пікселем було поверх Замазано. написано «не було зняття». І я ж викупаю, що це, ну, там було зняття, просто вони замалювали. І я кажу, а на що ви знімали гроші? Перевели там якійсь хворій дівчині 10 тисяч. Кажу, ви, блядь, відкрили збір, і ви мені кажете, що у вас, ну, блядь, на вчора треба було щось зробити, бо це ж пишуть, треба Мавік ще на вчора. А ви, блядь, перевели куди? Скиньте хоча б куди. І там, блядь, просто якусь хуйню тобі кидають, і ти бачиш, що це тупо фейк якийсь. А що ти робиш з такими людьми? От, наприклад, ти зрозумів, що це типу шахрай? Та ну, що я роблю? В ахуї сижу, думаю, ви реально так найобуєте людей? І, типу, і в мене має з'явитися бажання репостити збори людей, яких я не знаю. А цього? Але Коротше, потім дуже все... часто зрабатує чуйка. Так, але потім все одно там, ну, схема є. Тобто кожен раз додаються якісь опції, якісь пунктики, як перевіряти збір. Тобто є основна штука. Якщо в тебе є офіційний запит на тебе від частини, або ти працюєш у фонді, і на цей фонд прийшов запит від частини, це от клас. Але в більшості випадків такого немає, тому що потім кажуть, якщо ми передамо на частину, то воно до військових не дійде. От є така проблема в армії взагалі. Тобто знаходять щось через волонтерів, через документи передаються, і буває такі якісь речі не доходять до військових. Це проблема. І запити не всі можуть робити, того тобі ще важче стає перевіряти цей збір, публікувати. Ти просиш якесь відео, далі те, що... Але ще момент, коли ти заходиш на сторінку людини і бачиш там багато зборів І звітів. і багато звітів. І ти такий кажеш, ну ти вже волонтер не перший рік, то скинь запит. А як ти працюєш без запитів і без актів? Тебе вже давно накрила податкова. І взагалі банки б заблокували б твої карти, якщо ти працюєш неофіційно. І тоді ти питаєш, скиньте запит. І частіше всього люди, які багато волонтерять, у них є запити конкретно на цю людину від військової частини, а не просто там він збирає знайомому. От, коротше, треба перевіряти. Тому у нас завжди перевірені збори, донатьте і підтримуйте. А у вас були якісь моменти от, з шахраями? У нас були підробні запити. Блядь.
Тепер він цьому не вірить. У нас були підробні запити, і це була величезна біль, але все, їх вже зловили за яйця цих людей. Дійсно, там частина існуюча, все існуюче, просто хлопці не існуючі. А тоді дуже активно рухався фронт, і, на жаль, це було дуже боляче. А яка схема? Ти даєш медичку, вони її просто продають потім? Да, ми свої аптечки на OLX знаходили. Мало, знайшли 3. З усієї кількості, яку ми поставили, я думаю, що це прям хороша статистика. Ми маркуємо все, аптечки ми відшиваємо самі. Вони супер впізнавані, вони не схожі на жодні, які є, вони якісні. Маркуємо наплічники медичні, маркуємо все. Маркуємо ікстати, все. Ми або підписуємо, або там робимо позначки, які зрозумілі тільки нам. Я просто вже з 14-го року волонтерю, і в мене оцей час відрефлексувати підарасів, він був набагато довший, ніж у людей, які почали в 22-му цим займатися. Коли там дуже багато людей, які з 14-го знаходили все, що привозилося на OLX, ще в 15-му, 16-му, так само зі зборами. Да? От я, наприклад, репощу тільки перевірені, якщо от у когось там великі збори, або від людей, яких я знаю особисто, і що це чиїсь родичі, чи друзі, тому що я не хочу знову ранити себе. Я вже теж більш до цього дійшов. Я репощу або знайомих, або знайомих, які просять. Да. Багато чого різного було. І з цивілкою у нас була історія супер неприємна, коли ми ж об'їздили ще на початку вторгнення більше 7 сотень деокупованих територій, прифронтових зон, сірих зон з допомогою цивільним. І ще ми стелили дахи, бурили скважини, багато чого робили. І була одна родина, яка потребувала будинок, бо в неї будинок згорів, це була Київська область. І я знайшла їм гроші на будинок, я знайшла їм $200,000, щоб їм відбудували цей дім, і там все село дуже раділо, а потім вияснилося, що в них є будинок, недалечко, в іншому селі. Просто дачі не було, так? Який повністю забитий всією допомогою, яку їм привозили. А ви почали вже будувати чи ні? Ні. Але ми зробили проєкт. Ми зробили проєкт, і архітектурний, і дизайн-проєкт, і зробили повністю бюджет, кошторис, все затвердили. Я прийшла до донора з такою красивою історією, і він такий, звісно. І я так раділа, я так тішилася, що ми зможемо їм побудувати ось цей великий красивий будинок, ще такий інклюзивний, з пандусом, бо там ще одна людина в родині прикута до ліжка. І потім мені подзвонили просто люди з цього села і такі, тата, ти маєш це знати, пробач нам, ми не знали, от ми вияснили. І ми з командою, в мене насправді це так звучить, великий фонд, в мене 6 людей, ми супермаленька команда, і ми просто всі так сіли, і 30 хвилин так курили, ми не могли нічого сказати, тому що ми не могли повірити. Ми багато разів до них приїжджали, там, надавали медичну допомогу. Дуже багато для них зробили. А вони прям такі були прям нещасні, коли приїжджали? Да. І чим закінчилася історія? Так, і що, вона ж каже, сиділи, курили, такі, що робить, у нас $260,000. Я подзвонила потім донатору, я сказала йому дякую, сказала, що я не візьму ці гроші, бо от вияснилася така історія, пораділи. І ми за ці кошти купили протидронні пушки. Заєбісь. Ось так було. Це дуже боляче, насправді. Тому що треба, і я думаю, що всі волонтери розуміють, не кожна людина, яка вдягнула форму героя, не кожна людина, яка в формі, вона дійсно служить в ЗСУ. Шахраїв дуже багато, і це треба перевіряти. Тому і я розумію підрозділи, в яких, наприклад, є проблеми. Але якщо навіть це підрозділ, в якому, якщо ти відправиш на частину, і тому вони не можуть зробити запит, але ж насправді дуже багато людей прикриваються і з 3-ї штурмової, і всіма на світі. І це добре, що я знаю начмедів, добре, що я пакую ці підрозділи, я можу подзвонити і сказати, це твої,
І там починається такий трьохповерховий мат, типу, заїбалі підараси, ні, це не ми. І далі там хтось знаходить цих хлопців і далі розповідає їм, що так не можна себе поводити. Да, це ти правильно сказала, що коли кажуть, що ми не можемо поставити на баланс частини, бо нам не віддадуть командири, частіше всього це неправда, тому що потім, навіть коли там знайомим передають, мені волонтери говорили, що була така історія, передали машину знайомому військовому, потім через 4 місяці побачили її на OLX, позвонили, приїхали до мужика, хто продавав, це вже перепродавав інший чувак, а той, кому вони передали, списався по якійсь хворобі і вирішив, що машину йому ж волонтери подарили. Це його. І він її за $6,000 продав іншому. А інший вже потім перепродавав, щоб купити щось собі важливіше. Теж по військовій частині, але щось інше. І отак от знайшли, прикиньте. Тому навіть знайомим, коли передають, це теж не ок. Краще передайте на баланс частини, це правильно. Тому що навіть елементарно ці машини потім безкоштовно заправляються, бо вони стоять на балансі частини, і обслуговуються. Тому що не завжди зі свого кармана військові платять. Інколи є якісь бюджети, там Общак, напевно. да, общак, і закриваються ці питання. Хочу нагадати, що ми створили ще один канал, називається «Двіж». І тут десь, напевно, ці 2 відео посунуться, і тут з'явиться відео, яке називається «Хто ці люди?» з командиром Ролло. Тож, як тільки ти додивишся «Двіж» на цьому каналі, переходь на цей «Двіж» і дивись інший «Двіж». Так двіжово все. Як ми, коли ми з бійцями робимо двіж, в нас колись було таке питання про мотивацію, потім я його припинив вже ставити, тому що 3-й рік війни. А до вас воно актуальне. Як ви мотивуєте себе, тому що ви не знаходитеся по факту в системі. У військових є дисципліна, є правила, вони працюють. Ви люди, які просто самі захотіли це робити. Як мотивувати себе? Спілкуватися з військовими. Та в тебе вже як мінімум купа за 3 роки зібралась знайомих, які служать, і ти не можеш просто, вони служать, а що ти должен здати? Ти, живеш в чистоті, миєшся в гарячій воді, в теплому ліжку спиш, і ти такий їм кажеш, ви ще не заїбались, а я вже заїбався, чи що? Ні, звісно, тобі прийдеться пахати і своє робити. Ми мінімум робимо з того, що вони роблять. Того нам взагалі треба ще більше тоді працювати. І плюс, ти ж з ними спілкуєшся, ти знаєш якісь історії не з новин, а ти прям від військових це чуєш, який там пиздець на фронті. І ти розумієш, для чого ти працюєш і для чого ти допомагаєш. Що коли ситуація контрольована, то ситуація не контрольована. То ще більше дронів треба, ще більше ребів треба. Отак от. Просто ми от з вами і, в принципі, з усіма людьми в Україні живемо, по ідеї, в одному світі. Що у вас є такого, чого немає в людей, які, наприклад, не донатять або не долучені до війни? Або вони вважають, що якщо вони там косарик скинули на місяць, то можна вже відпочивати? Спойлер, ми вчора писали пісню нову в альбом. Там пісня про те, що коли в тебе нема мозгів, то тобі легше жити. Бо ти просто, трохи тупий. Я думаю, це називається емпатія і егоїзм. І все. У людей просто відсутня якась емпатія і достатньо високий рівень егоїзму, що вони такі, я розумію, там важко, але я теж живу життя і мені треба його жити. Ви за весь період чули хоча б один аргумент, який вам здався більш-менш адекватним від людини, яка не дотична до війни? ІПСО, ти маєш на увазі? Ні. Зазвичай це дуже близько до ІПСО. Немає таких аргументів. Історія про те, що держава має підтримувати. Да, держава має підтримувати, але я прям виросла на думці, що людина в формі – це людина, яка тебе захищає. Я свою першу війну прожила, коли мені було 5. І я не розумію, як взагалі можна не підтримувати рідну країну, рідну армію і рідних людей, які тебе захищають. Історія про те, що система хірова, вона хірова. І далі в тебе є 2 вибори. Ти або сидиш і лаєш цю систему і розповідаєш, яка вона погана, або щось робиш. Нормально роби, нормально буде. Тому що ніхто за тебе твій під'їзд не помиє. ЖЕК до тебе не прийде. Хочеш жити в чистоті, тоді мий цей під'їзд сам. Це насправді не важко. Мені дуже зворушливо отримувати донати 2 гривні.
або там гривна 50. Я коли це бачу, я розумію, що людина могла ось тільки це. І це настільки цінно для мене, тому що я розумію, що людина намагається щось зробити. Там люди, які твої друзі твоїх друзів. Війна не може, вона з 14-го року. Вона не тільки ці 3 роки. І мені здається, що найголовніша проблема суспільства в тому, що йому не вистачає оцієї єдності. Тому що ще в 14-му треба було зрозуміти, що це взагалі все не ок, те, що відбувається, і треба підтримувати. Бути виснаженим – це нормально. Ми всі виснажені, всі абсолютно. Але коли ти отримуєш повідомлення про те, що комусь твоєю медициною врятували руку або ногу, або вивезли з піздарєза, і він живий, повертається додому, або ти приходиш в лікарню і бачиш хлопця, якого ще там півроку тому йому взагалі шансів ніяких не давали, а його дружина ридає, показує фотографію 4-річної доньки і каже, тепер, тато з нею залишиться. І ти так дивишся на це і розумієш, що, що твоє виснаження? Хтось повернувся додому. Просто тому, що ти вибрав в якийсь момент не купити собі щось, не поїхати за кордон, не жити своє краще життя. А чому це не може бути життям? Це воно таке, воно дуже важке зараз. Дуже хочеться теж десь там відпочивати, бути красивими і не паритися, і бути трохи тупими. Я прям хочу цю пісню послухати, бо це моя мрія, стати трохи тупішою. Але це просто така базова історія, мені здається, що про це навіть пояснювати не треба. Це як переводити бабусю через дорогу. От якщо великий трафік, йде бабуся, звісно, ти її переведеш. Це не робить з тебе героя, це робить з тебе просто нормальну людину. І якби всі навкруги, абсолютно все суспільство долучалося, вмикалося б, донатило, допомагало, так само, як це робилося на початку 22-го року, ми б зараз не говорили про те, що дуже важко збирати і все сиплеться. Да, я якраз нещодавно теж задавали, нам з Амілем на інтерв'ю, там казали, ой, ви такі молодці, ви оце скільки робите. А я ж теж якраз так і відповів, що не треба нас такими виставляти, ми просто намагаємось бути нормальними людьми, адекватними. От і все. Це не якийсь героїзм. Да. Просто Хорошо, людиною. ти сказала бабку перевести через дорогу. А якщо це бабка от ета, та тут завжди Росія була. Її ж нахуй не треба переводити. Їй треба отак чуть-чуть підтолкнути. Чого це не треба переводити? Її треба переводити з російської на українську. На червоне, її треба переводити на червоне. З російської на українську треба переводити. Ти сказав, які у них аргументи. Часто аргументи у людей, які не донатять там, чи кажуть, що не треба це робити, у них часто вони спираються на минуле або на майбутнє. Або вони кажуть, країна все проїбала, корупція, Діти це треба депутатів. робити. І часто вони російською це кажуть, кстати. І українською теж. Страна все проебала. Наши кураторы неправильно посчитали деньги. Або майбутнє, та скоро переговори, скоро все закінчиться. А у нас у всіх є зараз, прям сьогоднішній день, де ти розумієш, що прям зараз там на Покровському напрямку ось твої підрозділи, якими ти піклуєшся, потребують швидко, чим пошвидше. Немає минулого, немає майбутнього. Зараз є тільки зараз, і приходять запити зараз, і їх треба закривати зараз. Тому ця вся аргументація для мене не працює, тому що немає моменту подумати про вчора чи про завтра, а є сьогодні. І сьогодні дуже важко. Тому ти, тут в цьому. А ще, тата, ти сказала, що, може, теж хочеться бути красивим. Дякую, що звернула увагу на те, що ми волонтери, значить, ми трохи уроди зібралися, чи що? Ні, так зазвичай, знаєш, всі кажуть, що хрестоматійний волонтер такий ободраний і все таке. Я хотіла ще додати, що є ще історія про відповідальність перед людьми, з якими ти вже працюєш. І дуже важлива комунікація саме мені особисто з тої зі зворотньої сторони. Бо, наприклад, я шалено поважаю начмеда 3-ї штурмової, начпостача Альбу, і я розумію, що
Альба може подзвонити мені там о 3-й ночі з якимось запитом, хоча вона не дзвонить о 3-й ночі, вона прям дуже готується до всього, і я його закрию, тому що я розумію, що ці люди розуміють, що їм треба, навіщо їм треба, скільки і чому, і до чого вони готуються. І це супер важлива історія. Ти маєш на увазі чітке ТЗ? Не просто чітке ТЗ, а коли бригада прям розуміє, що їм потрібно. Там навіть в табличках є у нас такі колоночки, як зараз, якщо піздець, щось середнє. І от ми, типу... Так і написано? Да. Піздець, да? Да, якщо Клас. піздець. Ну, Це типу, класно. тому що всі пам'ятають там досвід того ж Авдоса, коли там не були готові просто. Ну, це, знову ж таки, я можу говорити тільки про медицину, бо там в дронах в мене немає ніякої експертизи, і я в них А нічого воно не приблизно розумію. те саме. Якщо в якомусь напрямку жопа, то там треба все. То там треба все. Ну да. І це дуже важливо, коли прям і підрозділи, і бригади розуміють, що їм треба, як їм треба готуватися там до зими, до весни, до літа, до якихось операцій чи задач, які вони не можуть розказати, що це буде, але вони не можуть натякнути принаймні територію. І тоді ти розумієш по медицині, чим ти ще можеш таким дуже дивним допомогти. Та нам колись так запит прийшов, треба водолазні костюми. Просто через 4 дня перший раз в'їбали по Кримському мосту. І я такий, чуваки, мені вже скидають другі чуваки, я ж звідти виставляв. Кажуть, а що це таке? Це ж не воно? Не ці костюми. Кажуть, ні. Вони ж без ракет. Ні, це ми в дельфінарій Немо відправляли. Я зазвичай не таке кажу, я нічого не хочу знати. Взагалі. Просто скажіть мені, яка там Але має коли бути в нас погода. просять якісь цікаві дрони, і військові хочуть сказати, але не можуть сказати, таке кажуть, щас скоро буде. Просто хотіли вже сказати військові, дуже хотіли, просто скоро все Ну, побачимо. і в кінці сказали, Подивіться через 2 новини. тижні новини читай. Дуже смішний. Я згадав про цей запити смішні. На початку вторгнення мені прийшов, я ж нічого не розбирався, типу, просто такий, давайте зараз зробимо. І мені прийшов запит, кажуть, типу, рукоятка, і написали зброю яку. А виявилось, що це якийсь дуже важкий пулемет, типу. І мені почали військові писати, що це нахуй за рембо там? А це, типу, якийсь суперважкий пулемет, який, типу, щоб з рук стріляти. Я не знаю, військові тут, може, підскажуть. І це я пам'ятаю, що я дуже здивувався, і я пишу, а хто це? Вони кажуть, не знаю, попросили. Далі я не знаю, що історія. І таку накладку з червоним оком ще. А мої один з найулюбленіших, коли на початку вторгнення в мене попросив медик, ну такий складний медик, попросив Mavic 3T і кілограм марганцовки. Ого. Все. Все. 3-й рік повномасштабного вторгнення. І цілком логічно, що ти досі не знаєш, ким ти є у цій війні. Для того, щоб це зрозуміти, тобі треба пройти тестовий тиждень від 3-ї окремо штурмової бригади. Приходиш, проходиш, розумієш, хто ти, і далі приймаєш рішення. Я чого запитав за аргументи, я нещодавно почув дуже цікавий аргумент. Людина написала, що якби не волонтери, які почали самостійно все робити, то державі довелось би щось робити. А так, через те, що волонтерів дуже багато і вони самі працюють, то держава типу розслабилася, тому що, типу, коротше, ви показали державі, що ви самі впораєтесь. Я це чула ще в 16-му році від військових. Вони казали, і були такі військові, які казали, що от вам треба припинити це робити, держава має забезпечувати. Ну, ні. Ну, уявіть. Так ми, блядь, і є держава, нахуй. Жека Не зря мов. витримав паузу. Ну так, це будувати систему паралельно системі. Так, це як те, що ви почали робити креативні збори, вбило збори. Так ні, ми почали робити креативні збори, тому що було важко. Ну, типу, це ж не так все працює. Це тобі таке казали? Казали, да, що, Да, типу, таке що це дуже через те, часто. що я почав з бубном танцювати, Так. все стало важче. Да, ми не того зробили, бо в 22-му ми запускали збори, просто фотку якусь виставляєш і все, і тобі люди накидують за добу там 800-900 тисяч гривень і все. А в 23-му вже таке не катить. В 23-му вже треба щось придумувати. Получається, шахраям стало важче збирати, загрились на тебе, поняв? Вони такі, блядь, я раніше просто виставляв Раніше у мене був талант просто наїбати людину, а тепер ще треба щось придумати для цього. Це ж, типу, через те, що Аміль почав питати усіх запити, типу, стало важче. Це ж Росія за цього напала, що я почав питати запити і акти. Щодо креативних зборів.
Реально зараз дуже багато креативних зборів. Я думаю, дуже багато ідей вже. Ну, коротше, зараз складніше знаходити ідеї. Як мотивувати ще більше типу людей? Я просто пам'ятаю свій перший збір у 22-му році. Ми виставили фотку просто з інтернету швидкої допомоги. Просто з Гугла. І написали, нам треба гроші на швидку допомогу, і нам закрили її за день. Так, Без взагалі питань. Часи були інші. Ну, Так, просто я розумію. І от зараз, наприклад, зараз збори дуже креативні робляться, зараз і професійно вони знімаються, прям з продакшени долучаються, дуже круто, коли багато людей творчих долучаються і безкоштовно все це роблять. Що далі? Як мотивувати людей ще сильніше? Прийдеться ще щось придумати круче того, що ти робиш. Або може бути варіант, що буде опять такий самий пиздець, хоча він зараз і так пиздець уже, що ще якийсь пиздець, який об'єднає опять суспільство, як в 22-му об'єднало. І Ядерка. люди опять почнуть активніше підтримувати військо, підтримувати країну. Але Я- не хотілося б такий варіант. Ядерка. Орешкін. Ні, не взагалі знаю. креативні ж збори ще допомагають трохи держатися за те життя, яке було до повномасштабки, тому що тебе голова, в принципі, працює в цьому ж напрямку, там щось розважальне зробити, там якийсь контент, і плюс з цього якийсь ще донати взяти. Ми шоумени, розумієш? Я ні, в мене немає креативних зборів. Будуть. А як же у вас Вася мені збираються тоді? 2 Вася роки. убив вообще, виходить, збори без креативу. Вася убив. Але Я не перший знаю, кедр як почав. вас Якщо так збирається. пішло, перший кедр це Кедр зробив. перший зробив. Ні, ну плюс же ж, от що далі? Спочатку були просто креативні, потім далі ми почали щось давати людям взамін, там ми вже 2 машини розіграли. Коли там хтось за перший раз запропонував чувак свою першу машину, у нього там BMW було, каже, я хочу віддати, щоб оце моя перша машина, мені вона цінна, я хочу, щоб у неї ще й історія краще була, ніж моя перша машина, а щоб вона ще принесла користь. Типу. І ми 5 лямів назбирали. Потім хтось побачив, що ми розіграли Беху, віддав свою Субару, і ми її теж розіграли. І тепер ще один чувак хоче віддати свою Беху. Це зразу відповідь людям, які думають, що ми беремо ці машини, купуємо їх, а потім з того збору віддаємо частину за машину. Ніхуя, нам ці машини безкоштовно дають. Дуже швидко розкажу про креативні збори. Розказував це на подкасті «Нової пошти. Гуманітарка». Але Так може ми просто вставимо. Може вставити? Ні, я прям супер швидко. Дивись, збори запустилися в Інстаграмі. Інстаграм – це соціальна мережа, яка розрахована на розваги. Вона не розташована, як я сказав, як битовий лектор, на розваги. Ось. Записуйте. Вона не зроблена для того, щоб Видно, що до репостити притули сходив на про- подкаст уже. про війну. Ось, коротше, і тому, коли бачать слово війна чи там репост, Інстаграм не просуває, йому це нахуй не цікаво. Ну, типу, це ж машина, яка побудована на алгоритмах. Плюс там є ще ключові слова, які баняться, там, типу, зброя, мавіки, русня, там, Скоріше за все, збір теж. збір, можливо, да, вже прописали це слово. Тому креативні збори з'явились для того, щоб зіграти по правилам Інстаграма, наїбавши Інстаграм і зробивши свою мету. Це, типу, просто правильний хід і гарний. Це, типу, те, як використати правила певної соціальної мережі, щоб в своїх цілях. Типу, це не те, що тому, що нам би захотілось кайфанути. Тому що Інстаграм не просуває збір, який не цікавий людям. А людям цікаво креатив. Вони, типу, пишуть коментарі, лайкають. Інстаграм не бачить там нічого поганого і просуває, типу, автоматично. Це зараз ми вже, коли почали давити на те, щоб збори, ви маєте, якщо вам соромно, кидати гривню 2, ви маєте лайкнути, написати коментар, репостнути, обманути механізм Інстаграму, щоб він думав, що це цікавий. Типу, це щось цікаве. Часто після цього я бачив, що я відкриваю там предложонку, і там збори. Ну, клас. Тобто Інстаграм не зрозумів, що це щось на війну, і він його просунув як цікавий контент. Получається, Тому- ти для Цукерберга ти шахрай. Ну, по факту, да. По Десь факту, зараз креативні- сидить Цукерберг і каже, вони взагалі охуєлі. Вони Іменно слова на міняють. русском. На русском, да? Це, знаєш, Можна питання задам людям, які будуть дивитися, щоб в коментарях мені відповіли. Скажіть, будь ласка, Інстаграм бане за слово хахол чи ні? Бо я ні разу не писав. Бо за слово кацап бане, це я знаю точно. я думаю, що банить. Бане? Банить. Ну, це Точно? ж типу як Бо, блядь, мова за ворожнечі. ліцемерія треба пред'явити, якщо не бане. А напиши візьми. Не хочу. Цукербергу. Буде дивно, якщо Жека такий, що ви хахли? Просто напиши сьогодні. Та я провіряв Інстаграм. Ні, ніби не бане, бо я бачив там військового Мені кажеться, одного що пост. не бане, якщо чесно. Я бачив у військового пост, він писав про чим хохол відрізняється від українця. Так дивись, ще ж банить, тому що Інстаграм, типу, йому кидають репорти.
Ну, типу, скаржиться. І він аналізує ще раз і бачить там якесь слово. Так що, можливо, просто в нашому контексті ніхто не жаліється на це слово, бо всі розуміють контекст. І тому Інстаграм його пропускає. А російських сторінок дуже багато банилось. Вони просто обіженки дуже сильні. Ну, так. Да. Питання про дрони. Змінилося точно за 3 роки запити на дрони, зараз більше на реб і все інше. І є зараз така думка, що Китай може припинити продажу дронів. Ну, я щось друге чув. Я чув, що, можливо, буде Mavic 4. Да, оце я... Із-за цього вони зараз зменшили виготовлення кількість Mavicів 3 термал. І, можливо, з'явиться скоро Mavic 4. Куди вони скоротять? Вони наживаються найбільше на цій війні, ці Mavic. DJI взагалі, вони вже роблять окуляри, вони роблять все вже. Вони на цій війні заробили більше... Не знаю чим, хто ще не придумав. Але дуже дохуя вони заробляють. Хто, блядь, купив би в місяць десь на фронті, не знаю, скільки, 5 тисяч там термалів іде в місяць. Хто, блядь, в світі купив би ці дрони термали по 200 тисяч? Ну, це ж зараз. Ну, свадьби ночі точно не знімають. Нічні весілля знімати, чи що? Так Потому що вони наживають, вони не будуть знімати, скоріш за все. Може, з FPV-шками якесь западло зроблять. Потому что война — это очень выгодно, ребята. Вот поэтому я вам не советую донатить. Вы просто кормите Китай. Мы просто все кормим. Просто проблема в тому, що нам замовить, щоб ці мавіки, щоб в Україну він доїхав, трошки більше шлях він робить, ніж до кацапів. Які зараз, на вашу думку, найефективніші механіки зборів? Це типу дружні банки, це залучання відомих людей, це пасивна агресія. Що зараз більше? Мікробанки, мені здається, сама класна штука, яка зараз працює. Коли розбиваєш на всіх. Ну, типу, да, дуже багато зараз великих зборів на лями, і мені здається, вони трошки відлякують аудиторію. Плюс, коли ти бачиш, заходиш на збір, і там, типу, 10 лямів, а зібрано там 200 тисяч, то ти не кидаєш, тому що в тебе немає уяви, що ти кинув і якось допоміг. Тому, типу, мікробанка працює краще. В морі, типу, да? Ну, так. Типу, цей донат буде непомітним. А тут, умовно, розбили банку, і в тебе там 5 тисяч гривень баночка відкрита, мікробаночка. Ти такий, ну, мої 500 гривень – це прямо 1/10 цієї суми. От, прикольно. Коротше, мікробанки, мені здається, працюють краще всього. Саме тому на збір на М113 в нас є можливість відкривати дружні банки. Ви можете зайти на офіційну сторінку 3-ї штурмової в Інстаграмі, наприклад, заповнити анкету або написати прямо на сторінку Інстаграм 3-ї штурмової, відкрити свою дружню банку. І нагадуємо, що якщо ви закриєте 50К, то ми ваше ім'я друкуємо на корпусі М113. І ще й класна мікробанка, що не треба ніякий акт прийому передачі, не треба. Ну, по факту, Да, ти ж тобі ж відкривають, ти просто зібрав, і ці кошти зразу туди пішли. Тому що мені там колись давно казали, відкрий нам банку. Я кажу, а ви мені дасте потім документи, коли я вам передам кошти? Він такий, ні, це буде важкувато. Я кажу, ну, сорі. А зараз клас, ти собі чик і туди пішло. Тата, ти казала, що ви, коли закуповуєте медичку, ви працюєте прямо з виробниками. Це закордонні виробники чи це українські виробники? Тільки закордонні. Ми в Україні не купуємо тактичну медицину. Це якась позиція предвзята, як це сказати правильно? Ні, ну ми купуємо протокольне, все, що рекомендовано протоколом, комітетом TC3. А в Україні немає виробництв, які роблять так, як треба? Ні, ну в Україні є турнікети Січ, але я Січі не купую, я досі залишилася на кетах. Я не говорю про те, що Січ погані турнікети, але я закуповую Cat Gen 7. Ну, бо є дуже багато бригад, які навчають на кетах. Ну, тому так. З українського єдине, що ми купуємо, це ми беремо іноді. Ми беремо під запит, якщо треба, це протиопікові і кровоспас. Це гемостатичний бинт. Він дуже добре себе зарекомендував. Його просто респектнули всі медики, з якими я говорила, і вони сказали, що кровоспас – це прям тема, яку варто брати. А є багато виробників кровоспаса в Україні? Кровоспас виробляє кровоспас. О, це дівчина там з батьком Ліза своїм. Бізе. Ми в неї купували. Ми в 22-му році займалися ще аптечками, і ми спочатку купували в Польщі десь ці кровоспинні,
А потім ми поняли, що там вдвічі дорожче, а тут прям дуже дешево було, і ми в неї купували. Да, там. вони неймовірні. Вони перший рік вторгнення повністю донатили волонтерам Так. і медикам, і підрозділам. А зараз ти можеш просто на супервигідних історіях в них купити. Відшиваю в Україні наплічники для бойових. Ну, відшиваю, замовляю Via Tactic. Вони нам роблять, вони супер якісні. Вся трійка, до речі, з нашими наплічниками ходить. Відшиваю в Україні аптечки, аптечні підсумки. Вони теж дуже круті виходять, відшиваємо. Тут ще одяг на стабілізаційні пункти. Не адаптивний, а саме для поранених, щоб перевдягти одразу, якщо розрізали, і відправити в шпиталь. Всю фарму ми закуповуємо тут. Антибіотики для поранених військових. Все, що ми можемо купити в Україні, ми намагаємося брати тут. Але вся тактична медицина, вона виробляється за кордоном, тому ми все звідти веземо. Хлопці, таке ж саме питання по дронах і по БПЛА. Чи часто доводиться, і чи є така можливість купляти в українських виробників? Є. Ну, FPV-шки. FPV, ну не FPV-шки, тільки FPV-шки. Оці Ну, і- бомбери, це ж в Україні все робиться. Ну і великі якісь Бомбери, крила, це ж в Україні також робляться. Sharks. Теж міні-шарки, шарки. Валькірія. Валькірія. Валькірія, да. Ця Мара. Ну, коротше, багато. В основному тільки з-за кордону виходить, що мавіки. Мавіки. І аутели, але на аутелах менше людей літає військових, ніж на мавіках. Чи варто робити військовим збори самим? Ну, типу, відкрити банку і написати вам здорово, я відкрив банку, там, чи можете поширити? Чи краще Дивіться, звертатися? я цю штуку практикую дуже часто. Наприклад, я розумію, що в мене десь там висять запити, мені треба їх спочатку закрити, бо вони раніше прийшли. Я військовому пропоную, кажу, відкрий банку, я зараз тобі 2-3 дні, я порозкидаю по знайомим медійним, і ми її закриємо. І так, часто так робиться. Мгм. Я часто так військовим знайомим допомагаю, щоб напряму вони швидко собі зібрали і закрили, а не чекали, поки я закрию всі запити в черги, які у нас стоять, і потім уже до їхнього дійду. Тому так швидше іноді. Ви на початку говорили пару моментів. Який найнеочікуваніший запит був, найсмішніший? От ти про рукоятку казав для кулемета. Який запит був найтакий, або Це дебільніший, або водолазні навпаки костюми. найдрібніший? Але прикол про це водолазні костюми, мені потім сказали, що ці хлопці, які пливли на операцію, що вони попали під обстріл, і цей костюм одному хлопцю врятував ногу, тому що він прям з нормальної тканини, з еластичної було зроблено, і вона стягнула ногу, менше бруду попало, і йому врятувало ногу цей костюм. Прикол в тому що. А я ще таки дивуюсь, ого, а що такий дорогий, є же дешевші. Але хорошо, що не зажали і купили подорожче, і воно реально допомогло. В мене був запит, мені написала людина, треба окуляри одні. І прям в нього там щось там банка на 1300 гривень. Ні, Отак, так- ну, якась така типу. А, кажу. підожди, Дивись, такі, у да. мене був такий запит від цивільного на початку 2022-го. Я був в палатці в Харкові, допомагав там. І, виходить, мені позвонив знайомий, каже, у вас є цигарки? Я кажу, є. Він каже, надо кент з кнопкою зеленою. Я кажу, ти їбанутий, це ж не кисет. У нас просто є сигарети. Тобі пачка надо, я притащу. А Це- він це прям цивільний почав був чи- обирати. Це був прям цивільний, ти Ну кажеш? так, цивільний позвонив, каже, є, надо Ні, пачку. ну, Вообще ти ніде скажеш, не ти продавалось. волонтерів по місту просто допомагав. Ну, я кажу, я тобі одну пачку, звісно, можу виділити оттуда, бо там взагалі ніяких не було. Він мені наче вещей, типа, якусь особливу йому треба було, поняв? З кнопкою зеленою, А щоб ти, Вася, яблучний знаєш, да, смак хто був. це? Да. Друг твій. Ну, блін, мене, мабуть, саме цікаве було це, я щас от згадав, що такий якийсь набор, як новорічний, все для бліндажу. Ось. Ну, тому що це пішов в епіцентр, ці всі скоби, бензопіла, ну, коротше, все повністю в бліндаж під ключ. Ось. І це було на початку теж 22-й, я пам'ятаю, що Я ходив, згадав, це все був купував. один запит, просто дзвонить знайомий військовий, каже, пацани, Урал треба купити. О, а в мене колеса для І Урала він, були. коротше, там у нього був якийсь знайомий, який інкогніто, каже, я даю $6,000, треба ще 6,000, і ось Урал в якогось мужика в селі продається. Ми зараз їдемо, його забираємо. Там, докинете чи ні?
І от ми докинули, і вони з цього Урала зробили майстерню на колесах і возять тепер за собою. От я 2 тижні тому буквально привезла Алінці Михайловій таку тепла вітрина для пиріжків на стабілізаційний пункт. Типу, підігрівається просто, так? Да? Ну, така вітрина, ти приходиш в магазин чи там кудись, і там пиріжки просто підігріваються. Це для розчинів. Працює просто суперово. Така червона. Ми назвали тепер цей стаб, переназвали на пірашкову у Аліни, бо ти там заходиш, і там ця вітрина стоїть така красива, червоненька, новенька, і вони там просто на поличках гріють розчини. Ну, типу, дуже багато різного. Не знаю, питання бувають якісь дивовижні раптом, там, типу, тата, як звільнитися від трупного запаху, бо від зірочки вже алергія під носом. Ну, і я дзвоню, значить, знайомим патанатомам, і вони мені виписують формули. В мене десь є відео, де я сиджу з листочком і передаю, значить, вам треба взяти пів кіло того, ще от того. Значить, це змішати, і тоді запах зникне, але тільки на 40%. Якщо, ну, коротше, дуже дивні різні речі доводилось робити. Щодо креативних зборів. Ви проводите аукціони. І, напевно, ну, я бачив, що Вася продавав на аукціоні. Там, ти продавав, коли ти був в Європі, ти продавав гілочку абрикоса. Да. Я продавав колись саранчу, яка просто забігла на аукціон через вікно. Я піймав її в стакан і продав саранчу, там що за 2000 її купили і випустили. Ми продавали пакети на точні збори. Що ви найдешевше продавали найдорожче? Я, мабуть, в концерті в Прагі. В Познані. Чувак стояв під сценою, і в нього була якась дуже дебільна кепка. І я просто з нього зняв її, і ми потім продали її за 250 євро. Ні, продали дорожче. Ми їхали на бусі в тур в Європу, і на виїзді якраз з України я купив чай на заправці «Око», випив чай і закинув десь у цю чашку. Стаканчик? Ну, стаканчик закинув, і десь в Познані я перед саундчеком взяв цей стаканчик, приніс вже на концерт. І на концерті ми його за 30 тисяч, по-моєму, продали. Вау. Хорош. Я цей зі Швабри, оцей мусор продав в будинку кіно за 3 тисячі, здається, це із такого. І з найдорожчого це, мабуть, ось я на суп, премія суп була, якраз теж від Нової пошти, і там був лот. Ну, це не моє, тому що це, ну, але це те, що я, в принципі, продавав, мабуть, найдорожче. 300 тисяч гривень пішло. Сергія Стаховського, тенісіста, майстер-клас на годину. Там. Ну, але там підприємці були. А із свого, мені здається, що це як і у хлопців, це ці підписані різні, ну, прапори з підписом Залужного, оце свого часу, воно прям іграшка новорічна з підписом Залужного за 180. Із смішного ще колись на мене підписався пес-патрон. Я знаю, на двіжі люблять пса-патрона. Підписався пес-патрон. Я такий думаю, що ж я должен з цією підпискою зробити? Що ж я должен витягнути із цього? Зачем мені це знайомство? І я, коротше, на аукціоні розіграв 5 лайків від пса-патрона. Я просто кажу, 5 лайків від пса-патрона, наступний лот, і дуже дорого продав, і моє повідомлення: добрий день, пес-патрон. Маю для тебе серйозне прохання. Можеш цій людині поставити 5 лайків на сторінки. І після цього я часто це роблю, і пес-патрон реально лайкає. Він знаходить время, щоб лапками своїми це все робить. Із останнього, це зараз в IT-компанії був аукціон, і вони розіграли там серед 4 чоловіків, вони надонатили на Mavic, і я за цей Mavic поїду і їх на офісі пострижу. О, да, це те, про що ми сьогодні говорили. Це наступне якраз питання, що вам доводилося найкринжовішого або найдивнішого робити за донат? Ну, ти мені сьогодні розказав про цю штуку, я згадав, що я молитву читав православну. Я мусульманин, читав православну молитву за донат. Да, було таке. У нас це сам задонатив? Це у Франку. Ні, це задонатила. Ми розігрували якусь іконку, молитовник. Ні, я купив молитовник у Львові, коротше, перед тим, як уїхати, у німого чувака. От, і взяв його також з собою в Європу. І потім ми його розіграли. Молитовничок за 50 гривень такий. Ми його розігрували. А чувак сказав, я хочу задонатити. Ні, а там була ставка, і якась дівчина каже, даю там умовно там, на 200 євро більше, але щоб Аміль ще туди молитву прочитав. Я в мусульманин читав православну молитву, але щоб гроші зібрати на смерть русських. Я зараз місяць присилаю чуваку кружочок кожного ранку. Це те, що ми з тобою тобою разом, да. Анекдот Януковича. А ти робиш це? Ну, я вирішив не щодня, але розтягнути йому задоволення, бо я 30 разів маю це зробити.
Ми були, Це теж аукціон був, я просто був айтішник купив. аукціон, і нам треба було добити ще дорожче продати предмет, і ми щось почали накидувати, і якось так сталося, що Вася має 30 днів чуваку записувати голосом Януковича анекдот. І причому, чекай, 80к. 80к, 80К, да. це класно. Причому, що цей анекдот в кінці я маю починати його голосом Януковича, а закінчувати голосом Аміля. У нас же ще був лот, ти, Вася, розігрував. Хто виграв, він у нас адмін на телеграм-каналі нашому. Було діло. І вже, знаєш, ти знаєш, що він в мене продліває? волонтерство. Я прям просто це все А слухаю. я все ще от пропускаю. розігрував такий лот у мене був. Я робив сольні виступи, я на них розігрував лот, звучить так. Приїду до вас в гості, приготую свій фірмовий борщ. І в мене купляли за $2000, за 1000. Ну, Ти їхав готував, так? Да? Та в інше місто їхав. Я йому дзвоню, кажу, збір, от зараз горить. Ти де? Я в Мукачево. Я буду у Львові готувати борщ якимось людям. Так в смислі якимось людям? Вони допомогли тачку купити. Ні, це супер люди, але я маю на увазі, що їх не знаєш. Якимось. В мене був прикол, я продав колись, пообіцяв чуваку на аукціоні, що я йому запишу гангстер-реп. І я в цей вечір їхав кудись на потязі, і я зайшов в тамбур, і там записував гангстер-реп, і я прям кричав, тому що це гангстер-реп. І зайшла провідниця і каже, що ви тут робите? Я кажу, записую реп. Вона каже, який реп? Я кажу, гангстер-реп. Вона каже, це не гангстер-реп. І в мене з того часу маленька травма. Типу. Окей, трохи ще по таких питаннях, що бісить волонтера найбільше? Бюрократія. Папери. Це мене особисто. А ти прям багато з паперами маєш справу? Так ми вимушені. Фінмоніторинг, коли присилає тобі листа прямо на пошту, ти відкриваєш його там прямо бумажний, мені терміново з'явіться в якесь відділення там щось, в банку і надайте докази, чим ви займаєтесь, що це за гроші у вас на рахунку. І от тоді ти В тебе вже був, так, фінмоніторинг? Двічі. Аміль, можеш не розриватися, Жека біля тебе надимів, це вже не вставлять твою частину. У мене табак з нікотином. Я взагалі не фантазер в цьому плані. Знаєш, що Бюрократія не прикольна, коротше. кумари, коли в тебе нестандартне прізвище, ім'я по батькові, і в усіх запитах і актах, в відсотках 90 роблять помилки. Тож ти відправляєш йому зразок і кажеш, зробіть по такому зразку. От чітко, як тут написано. А він теж молодець, він придумав себе. Мене називають Раміль, а взагалі я по документам Раміл. Так я їм відправляю зразок, там в зразку написано, як правильно. Ти по документах Раміл? Да. І роблять помилки скрізь. У нас просто на сьогодні була афіша, і там написано Аміл і Раміл. Я кажу, а чого ви, блядь, не написали знаки? А ви, виявляється, по документах так? Так це ж я теж батю спрашував, чого ти не написав знак м'який в кінці. А батя просто тоді тільки недавно переїхав в Україну, і він ще м'який знак не вивчив. Того в документах Раміл, Аміл. А назвали вони нас всю життя Аміль і Раміль. Є одне, вспомнив, що мене дуже взбісило колись. До мене звернувся військовий за допомогою і просив докази того, що я в цій групі. В кургані агрегат. Це дуже часто... Типа він такий, я знаю, пацани збирають, допомагають, а ти яким хуєм? Отаке було питання. І я, блядь, в WhatsApp розписував. Та взагалі, я з цим смирився вже. Радіо НВ пише, курганний агрегат, Аміль Раміль привезли 14 мільйонів з Європи. Я такий, в принципі. Мені, в принципі, похуй. Вітаю, друзі! Ви мене вже неодноразово бачили, мій позивний Дацик. Я боєць 3-ї штурмової бригади, яка виконує завдання на найлютіших ділянках фронту. І прямо зараз також. Є крутий варіант, як нам цьому допомогти. Обирай звання та просто зараз ставай спеціальним спонсором нашого YouTube каналу. Підтримай бригаду та отримай від нас особливі плюшки. Тим паче нещодавно ми додали аж 2 нових звання. Який профіт? Бонуси від спеціальних пакетів зі смайлами до квитків на двіж. Офігенного мерчу і саме головне – наближення нашої перемоги. Ставай спонсором ліквідації окупантів на нашій землі. Який у вас був найбільший донат, якщо ви пам'ятаєте, за один раз? 15 мільйонів. 375, 10 тисяч, це на той момент 10 тисяч баксів. 500к. 10 тисяч баксів в Києві? За пісню чувак задонатив, концерт. щоб вийти на сцену з нами пісню виконати. 10 тисяч баксів, так. Да. Чмут? Ні. Це ви кидали на пульстрон, і він заплатив їх нам, щоб поспівати з нами. А в тебе 500к де було? 500к на збір прилетіло.
Просто так, просто від котика? Ну так, да, це супер котик. Ні, ну я не знаю, чи я можу говорити прізвище. Ну ти знаєш хто? Так, да, я знаю хто. Окей. От, але да, я не пам'ятаю на який, чи Пономарьова збір, чи під Автоплюсі. Ну, коротше, якийсь із. Тата. Ти на Пономарьова збір $1,5 запустив? мільйона Да. доларів. $1,5 мільйона за один раз ти? Вау. Ну пішли ми нахуй, да? Я ж казав, у неї Після треба все такого останнє. ти хочеш питати. Да, Все я останнє тому останнього питати. питаю. А ти можеш казати, як це? хто Да, і це був перший донат. Прям буквально перший, коли почалося вторгнення. Це київська крипта. Вони подзвонили мені, це мої друзі. Я думала, що їм треба допомога. Це було 27 лютого. Вони кажуть, ні, тата, це ми хочемо допомогти. Я кажу, я нічого не розумію в крипті взагалі. Вони кажуть, я хотіла зробити так, щоб ці гроші перевели іншій людині, якою був криптогаманець. Але до неї не додзвонилися, вони сказали, давай ми, знаєш, на тебе. І тоді все було дуже важко, і вони просто взяли і закупили все по списку, що треба було. І ми завдяки цьому привезли дуже багато броні на початку, прям багато аптечок якісних, багато всього. І рівно через місяць, через 2, мені написала інша людина, що мені хочуть задонатити ще $1 мільйон, але інша крипта. $1,5 мільйона і $1 мільйон. Да. Це найбільше. Але це інші люди. І одразу задонатили, ми купили там і скоряки броньовані, і протигази, які досі рятують людей, і знову ж таки аптечки, багато тисяч, коротше. І я ще стою на тому, що краще купити якісне. Ми одяг вже не привозимо, але дівчат-медикинь я вдягаю в тепле, в 7-й шар, я купую їм там спальники Карінця і всяке таке, але це завжди тільки приватні донори, і мені періодично прилітає, тато, якого хера так дорого, можна ж купити дешевше, а я пояснюю, що одяг має бути такий, щоб людина могла там в мінус 10-20 там впасти на сніг і не відморозити собі нічого. Взагалі, бо це нормально. Так само з протигазами, так само з усім. Мені здається, що так само з тактичною медициною, що наші хлопці і наші дівчата мають використовувати все найякісніше. Це важливо, це про повагу. Краще купити менше, але якісніше, і ти точно знаєш, що воно спрацює, ніж дофіга всього китайського, яке просто викинеться там через день. Останнє питання і перейдемо до питань залу. Ваша найприємніша нагорода, яку ви отримали за ці 3 роки? Я розумію, що найприємніша нагорода – це знати, що ви допомогли, але я зараз кажу про відзнаки. Можливо, державні, можливо, від компанії, не знаю, можливо, від військових. У мене, мабуть, подяка від Редіса. Подяка від Редіса. Як грамота, але вона там така. Не знаю, це прям Також є супервелика честь отримати це. Також є така штука. Ви колекції, як і це, в кіндерах колекції. Є подяка так від Редіса. Плюс, та в принципі від всіх військових частин, коли ти отримуєш подяки, це ж супер приємно. Але взагалі, якщо ти не брати цей предмет, саму цю подяку, то класно, коли тебе впізнають військові. Я колись приїжджав в госпіталь до Віті Розового, і там сидів на вході хлопець, теж з важким пораненням, і він взагалі не знає, хто я такий. Він не знає, чим ми займаємось, там, про кіно, про музику, нічого не знає. Він такий каже, я десь бачив, що ви допомагали нам, дякую. І все. Це ж саме фіне, коли люди тобі військові дякують, які взагалі не знають, але вони просто знають, що ти їм допомагав. Оце прям клас. І з прикольного ще, що ти там за цей час комусь допомагаєш, і ти з цими військовими починаєш спілкуватися, і вони дуже прикольні типи, і дуже смішні, і ви просто потім класно спілкуєтесь. І це така, як знаєш, нагорода, в тебе з'явився крутий знайомий. Пацани пішли в метафори, і я тепер як мудак матеріалістичний, знаєш, такий. У мене подяка. У мене подяка. Пацани, Ну, от я я вже спілкуюсь Але з подяка військовим. це теж дуже цінно для мене. Нагород багато, тому не хочеться виділяти, в кого краще, в кого ні, тому що ти однакову роботу зробив, допоміг комусь і... Та дивись, що робить, ти подивись на нього. Але тут тільки у вас є нагорода від Зеленського, правильно чи ні? Ні, у тата Ти ще до має цього бути, підводив чи що? Да. Да? В мене нема. Да, Ну, зато дали в нам тебе є. нагороду
від президента, і хочеться просто подякувати за цю нагороду людям, які були з нами ці 2,5 роки. Ми волонтерили завдяки тому, що ви нам донатили і підтримували всі наші збори. Ця нагорода для вас. Без ваших донатів це було неможливо. І ще можна, я оце з Рамілем погоджуюсь, бо я також з багатьма військовими отак подружився. А ще оці всі медальки дуже важливі для мого батька. Кстати, для мого теж. Вони прям пишаються цим. От. Ну, і для мене це одна із нагород така, що батько такий, блін, ви, звісно, молодці. Я такий, Ми будемо кожен раз після вашої репліки вставляти ту фразу Васіка, що в мене є відослова. Але я згоден, що найприємніше це коли ти прям навіть і не знав, що ти допоміг. Оце прям крута штука. Ну, коли я теж там в Макдональдсі стояв, дуже тупа історія, бо я сварився, що мені не того міньйона дали. У мене є це в стендапі. Ну, коротше, але там смішно. Я прям сварив, я прям кажу, ну я ж хотів, блядь, в кепці, а ви мені дали не в кепці. І вона каже, ну, але нема в кепці. Я кажу, а на вітрині, вон що, хіба не в кепці? І вона каже, ну на вітрині, а ми не можемо достати з вітрини. Я кажу, ну в мене є без кепки, мені треба в кепці. І тут до тебе хтось підходить і міньйона дає тобі. Ні, дякую, Вася. Я повертаюся, і там військовий каже, такий, ой, дякую, ми нам допомагали зібрати на реп. Я такий, дякую вам. Потім виходжу, думаю, блядь, він все чув. Він все чув. Ні, можливо, він навпаки каже, якщо цей чувак так вибиває міньйона в кепці, то як він цей реп достав, прикинь. Якщо ти не можеш в Макдональдсі добитися того, щоб тобі дали міньйона, то що говорити про все інше життя, ні? Так, Даня, відбий. Друзі, давайте перейдемо до питань з залу. Якщо є, підніміть просто руку, щоб я знав, чи є питання з залу. У мене є перше питання, це на що більше донатять люди? Типу, я почув вітати, що на медицину, на жаль, мало донатять через те, що Мало вони донатять, хотять але екшен. зібрали вони більше все. Ну, на що от ви збираєте там на машини, на ремонт на тачки, на дрони, на медицину? На що більше, саме до вас віддають люди гроші? Я думаю, що взагалі не важливо. От, наприклад, зараз ми поки не можемо точно сказати, на що ми збирали, бо нельзя так сказати. А от люди все одно донатили. Ну, скоро ці люди побачать дуже прикольну покупку і все. Тому я думаю, що тут більше питання там про довіру до волонтера. І все. Але якщо в інтернеті збір, то краще FPV і реби. Ну, як на мене, зараз працюють. Це те, що прямо от те, що на слуху. Те, що на слуху всі говорять, що треба реби, і от на реби прямо активно. Пишеш, реби рятують життя тих, хто рятує наші життя. І все, і воно працює. Тата, ти можеш так робити, типу, збір на аптечки, це як реп тільки для тіла. Так от ти будеш. Та я робила, що я тільки не робила. От у нас же зараз ще збір з Усиком, і ми розігруємо перчатки, які підписані Усиком, Редісом. Я прямо їх звозила сама в Донецьку область, і Редіс підписав, я їх привезла в Київ, і вони поїхали на бій. І вони були на бою. Вони бої сьогодні на... Да, і там хлопці мені фотки з ними скидали, там, типу, прям... Зараз, вибач, для контексту, сьогодні ми знімаємо в той день, після ночі, після бою, після перемоги Усіка. Да. І історія в тому, що ми збираємо на ПХГ, ми це назвали мобільний шпиталь, тому що дуже довго пояснювати, що таке ПХГ, передова хірургічна група, там медики зрозуміють. І теж щось я дивлюсь, і хочеться більше. Я думаю, що якби збирали на якісь реби, то було б... з медициною взагалі, я знову ж повторюся, все набагато складніше, на жаль. Наступне питання. Від іншого пана з дуже схожим голосом. Доброго дня. В минулому році дуже популярно було відоси, кліпи, оці треки, ви збирали дуже багато грошей. В цьому році от Курган Агрегат, хлопці поїздили в тур, зібрали дуже багато грошей, красавці. Зараз мікробанки популярні. Що буде далі? Тури точно залишаться. Ми зараз записались на брейк, будемо танцювати в 25-му році брейк нижній. Я думаю, що це насправді, це весело, але дуже сумно. Насправді це суперкомплексна проблема. Історія про те, що люди не донатять, бо вони виснажилися, зневірилися, бо ціни стали вищі, бо вони бачать, як просто тиряться гроші. Ми всі живемо в одній країні, ми бачимо ці новини жирних дядьок з мільйонами доларів на некрасивих цих простирадлах. І це дуже, насправді... Хорошо підтримали, реально.
гроші, але смак дуже жахливий. Сходіть в Юск, купіть нормальну постільну білизну. І це насправді дуже, дуже так зневірює і просто прямо опускаються руки. Чи має людина це робити? Має підтримувати. Чи взагалі вона повинна протягом 3 років або 10 допомагати забезпечувати армію? Точно ні. Це точно, ви розумієте, що я говорю про те, що ми всі про це думаємо. І мені здається, що, можливо, впали не стільки, можливо, кількість людей, яка донатить, вона та сама, просто суми менші, тому що вже, прям дійсно важко. А суми зборів, до речі, більші. А суми зборів набагато більші. І якщо раніше тобі треба було там закрити якихось 100 тисяч гривень, то тепер тобі треба закривати мільйони. Люди і ще якість волонтерів, тобто я маю на увазі обсяги запитів, до яких приходять до волонтерів. Якщо раніше там було зібрати дуже легко 700 тисяч гривень за вечір, то зараз же запити не на 700, а на кілька лямів. І приходять саме до людей, які можуть ці кілька лямів закрити. І тому це все, мені здається, супер така пов'язана між собою, такий ланцюжок, він важкий. Так, і плюс, напевно, то, що війна ж стає більш технологічною, а це набагато дорожче. І суми зборів вже набагато збільшились, але як би не йшло, вони все одно закриваються. Вони закриваються, тому треба дякувати, не казати тільки те, що все впало, все погано, не донатять. Ні, донатять, і я хочу подякувати всім, хто продовжує донатити, кидає маленькі, великі суми. Це офігенно, тому що все-таки трошки довше, але збори закриваються, і це головне. Да, воно тяжко, важко, але воно відбувається. Але я думаю, що далі просто треба говорити з людьми, треба говорити про цю єдність, треба говорити про цю емпатію, треба говорити про те, наскільки це надважливо. І цей сторітейлінг, мені здається, що зараз він якраз вийшов з комунікації трішки. Він був на початку вторгнення. Якщо всі згадають, наші хлопці, котики, які красиво танцюють там з якимись там котами, десь там на фоні чогось, якісь історії дуже такі персоніфіковані людей, які розповідали, через що вони проходили, що з ними там відбувалося. Я думаю, що зараз їх треба буде знову повертати в цю комунікацію, хоча ресурсу внутрішнього на це немає. Я просто не знаю, як у хлопців, в мене немає сил навіть сторіси записувати. Мені не хочеться комунікувати ні з ким, але доводиться. І я думаю, що так у багатьох зараз. Але зараз, все це пройде. Це ж як кардіограма. Зараз низ, потім буде верх, знову з'являється якась причина. В тебе є кішка чи собака? І кіт, так і от, собака. Коли не хочеш, то сфоткай їх і виставляй все. Добре. У мене, до речі, теж працює. Я коло виставляю, і донати йдуть. Я знімаю кліп, люди такі, вона тобі трошки. Просто сфоткав собаку, розмиту таку. Люди такі, прикольно, кидають гроші. І ти висновки не робиш? Виставки? Висновки. Да, все рівно продовжуєш знімати. А давайте якось зберемо всіх наших котів і собак. І зберемо всі зробимо гроші. Зробимо загальний збір. І ти висновки не робиш, що ти тут сидиш, а не собака. Блін, вона ще трохи з мовою не дуже. Вона переходить ще на українську. Блін, а ще, реально дуже сильно працює ІПСО. І я прям знаю, що ІПСО прям дуже сильно розраховане на розрив між цивільними і військовими. Сильно дуже на це б'ється, кидається купа сил, і треба про це пам'ятати і поважати ІПСО, розуміти, що це не просто отак ти його бачиш прям, ІПСО. І задача ІПСО буде настільки непомітним, щоб ти й не зрозумів, що це ІПСО. ІПСО, наприклад. Ось із того, що нещодавно в Твіттер захожу і бачу, що там просто несеться, летить на чмута, що в нього зарплата 70 тисяч гривень. Це навіть не $2000 у людини, яка керує найбільшим, найпотужнішим фондом України, які там закуповують зброю, техніку, купу всього. І люди накинулись, що це таке, але, понятне діло, що корінь у цього всього, звідки воно вилізло, це ІПСОшка. Скоріше всього, це русаки запускають, і їхні боти це підштовхують, а наші долбойоби підхватують.
і 70 тисяч гривень, а ми бідствуємо тут, а нам їсти нічого, і все. І починається, воно розноситься, а по факту ніхто не думає про об'єми роботи, скільки цей фонд робить, і скільки це потрібно тобі щодня. Ми просто, пам'ятаю, були колись на стрімі для «Повернись живим», і просто ми бачимо, як сидить чмут з 2 телефонами, і він в одному читає щось, договори якісь, в другому шукає щось. І в нього це просто отак от людина сидить. І я думаю, це не тільки там він це так 2 сидів. телефона у чмута. Да. Зараз ти ще підкинув. Та ні, там один, по-моєму, один Lenovo був, один Huawei. Це ж як приклад. Тобто оцей приклад, то, що накинулися, і так же на всі фонди постійно закидують. І люди перестають довіряти, вони ведуться на все і менше донатять. Тому треба, хваліть. Більше От зробив хтось щось хорошо, напишіть коментар, репостніть, скажіть, от як хорошо, дивіться, яка людина хороша. А що який це військовий класний за зробив. випуск, де ми виконавчу владу не засрем? Давайте також на них наїдемо. Ну що це за херня? Вони дуже часто підключаються там і починають переживати, якісь гроші з бюджетів виділяти, тільки коли от до їхнього міста вже піздець якийсь підходить. Чому вони зарані не готуються? Чому вони не допомагають так, як вони б могли допомагати? Проблема в тому, що жоден з них не подивиться двіж. Якщо вони навіть бюджети, блядь, нічого не роблять, то навряд чи вони такі, так, а що там у населення? Я Жека так підготувався, навіть ні разу не затягнувся, коли це казав. Для галочки. Засрем їх. В тіктокі вони сидять, хтось з контекста вирве, вдруг хтось побачить. Мій взагалі рецепт перемоги. Військові і цивільні об'єднуються, засирають виконавчу владу. Виконавча влада напрягається і щось починає робити теж. Це прикольно. А? Я теж про це думав. Голосуй за мене. Наступне питання. Питання про засрати виконавчу владу. Чи є у вас такий приклад з вашої волонтерської діяльності, коли вже влада все ж таки закрила якесь питання, яке закривалось тільки волонтерами? Ну, тобто, може, подивились на ваш приклад і все ж таки якісь напрямки взяла на себе, як ви кажете, виконавча влада, дивлячись на ваш приклад волонтерський. Ми були в турі в Україні і назбирали там 13 мільйонів. І ми розуміли, що це гроші, які будуть виводитися за продаж квитків, там якась частина, і треба буде платити податок, бо у нас нема благодійного фонду саме. У нас є наші рахунки, які волонтерські, вони в податковій зареєстровані як рахунки волонтерські, але нема фонду. І щоб вивести гроші з продажу за квитки, треба оподаткувати їх. Через ФОП виводить. А так як ми зареєстровані там в своєму населеному пункті, і гроші, наші податки йдуть в цей населений пункт, і ми там домовились з людьми, прийде в вашу громаду стільки-то грошей, це податок з наших концертів. Давайте ви ці гроші витратите на дрони для якихось військових, щоб ми не придумували через фонди виводити, а виведемо нормально з податками, і ви ці гроші там витратите. Вони пішли на зустрічі, гроші перевели. І навіть щось додали, по-моєму. Так, і додали ще від громади. Оцю історію Філатову треба розказати, охуєнна історія. А я Терехову платю податки, я навіть не питався щось якось домовитися. Дякую. Наступне питання. Оце ви сьогодні згадували про те, що це кав'ярня, яка зібрала кошти там за півдня на реабілітацію кав'ярні. Як ви ставитесь до того, і я оце помітив, що деякі там прямі трансляції в тіктоках чи щось таке, і люди їм тупо кидають гроші на все. Типу, не можеш зібрати на збір чувакам на допомогу, а вони там в тіктоці просто якусь херню роблять, і їм тупо кидають гроші. Кидають і кидають. І вони потім показують: ой, я сьогодні зібрала 20 тисяч гривень. Типу, як на це взагалі реагувати? Та похуй. Я підтримую, до речі. Це дуже важко, але в той момент, поки я буду реагувати на цю людину, я просто проїбу свій час, коли я би міг щось зібрати. І це, вічна оця штука, що поки ти тут нервуєш, і ти думаєш, я ж тільки що потратив стільки часу на ці нерви, бо нерви не монетизуються. Нема такого, що я прям сижу такий,
блядь, на банку дивлюсь, 5 тисяч. Такий так ще, блядь, іди сюди, нахуй. 10, ніхуя, працює. Ну, коротше, типу, тому ось так, і все. Ну і взагалі, да, це ж посил більше людям, які ведуться на інфоциган. Получається, ви настільки тупі, що вас інфоцигани в тіктоки розводять на Підожди, гроші. так ви підкинули нам, походу, на 2025 рік план. Я просто буду оце вогник, жарко-жарко робити. Та це вже, мабуть, ти і не збереш цим. Ні, Думаєш, але є? з таким ото були так вогник, жарко. І люди такі, А ти «О, можеш Боже». нервувати, дуже сильно нервувати можеш в А тіктокі. мені здається, ти би міг зайти на якусь прям карти розкладати, на знахаря якогось. Ну, ти прям Куди міг би. пропав Маркус? Вони, якби ти ще покажи більше лоб зроби, а зразу всі думають, кого великий лоб, то й дуже щось надприроднє. І кажи, розказую, от. Ці люди, це їх гроші. Вони мають право їх витрачати туди, куди вони хочуть. Але це історія про те, що ми як суспільство досі не настільки об'єднані всередині, щоб розуміти, що є, ну і знову ж таки, чому вони це роблять. Це історія про постійний фоновий стрес, який відбувається з усією країною. І ти прагнеш якогось супершвидкісного задоволення. І ось ти там комусь кинув гривню, якась там. В мене просто, я щаслива людина, в мене немає тіктоку. Тому я там взагалі нічого не розумію, не дивлюсь. І я не дуже знаю, як там це все відбувається. Але треба робити тренди. Це можна об'єднати все, що сьогодні говорилось. Те, що казав Василь про ІПСО, тому що воно ж теж там. Треба просто зробити тренд на бути нормальним. Ось на що має бути тренд, а не на просто постійну якусь крінжатіну, з якої ми сміємося, на яку ми сердимося, махаємо рукою, і потім далі йдемо і робимо щось там своє, умовне, нормальне, що нам здається. Це історія про виховання. Я розумію, що я зараз як бабця звучу якась, але це історія і про освіту. Не освіту, я не про університети, я про емоційний інтелект, який має бути розвинутий. І це розвинений, вибачте. І це суперважливо. І про це все. Треба бути добрішими. Можеш не вибачатися за якесь слово, яке неправильно сказала. Тут сидимо ми, які на суржику балакаємо. Так що... І згадаємо, що казав Женя на початку фразу ту легендарну. Чуєш, а ти сказала, тобі повезло, ти не знаєш, наскільки, що там в Тік-Токі. Да. Ти навіть не уявляєш, наскільки там все хуйово. Там ти в прямому ефірі сидиш, тобі кидають емодзі якісь, і ти ці емодзі потім як долари виводиш, як гроші вже. Та що ви як якісь... як ти їх Боже, ви якісь... Вам по 100 років чи що? На концертах те саме. Ми ж заробляємо за рахунок емоцій. На моїх концертах ось така емоція. Яка механіка виводу вогника перетворення в гроші? Карточку, тобі приходять гроші. Прикинь, тата каже, в мене тіктоку немає. Сьогодні ввечері всім привіт. Я чула про якісь емоції. Я пару раз запускав прямий ефір в Тіктокі. Мені щось кидають, якусь коронку. Потім я просто зайшов в настройки, там у вас після цього прямого ефіру 4 чи 5 доларів. І куди ти їх виводиш? Це просто коронка прийшла. І ти не продовжив? Що? Ти не продовжив це робити? Ні, не. А куди ти їх виводиш? Господи, да поясніть мені хтось. Ми знайдемо в якогось інфоцигана цей курс по тіктоку, ми подаруємо. Давайте ще одне питання, якщо я. В мене буде питання таке, трошки назад посміялися, давайте поплачемо. Давайте. Всі сприймають історію з ПТСРом чисто як на військових, коротше. Ну, типа, коли кажуть люди, там, у людини там ПТСР, типу. Всі сприймають це як до військових. В чому питання? Питання в тому, що ви згадували, що у вас дуже багато ви знайомитесь з військовими і близько з ними контактуєте. Ну, там заводите знайомства, дружите, спілкуєтесь, і ясно, що війна, люди на щиті. І як ви з цим справляєтесь, і чи треба буде реально потім
віддільно волонтерський реабілітаційний центр робити через це. Бо ну, на мене, як на мене, типу, то це, ну, мабуть, саме тяжке, що в цій діяльності, в принципі, є. Я точно знаю, що я, мабуть, потім піду до психотерапевта, ну просто щоб, бо я розумію, що я інколи можу прослізитися на якомусь моменті, де взагалі це не варто було робити. Ну там, умовно, може якісь там, не знаю, щось там щасливе сталося, і я там можу прям прослізитись, тому що я такий, блядь, а в нас не так. От, але це потім. Але в мене є сцена. Сцена прям допомагає рефлексувати, тому що, по факту, це один із варіантів психотерапії. Наприклад, ну там часта історія для волонтера, вона сталася, на жаль, з моїм близьким. Це коли ти відправляєш новою поштою якусь безпосередню допомогу, і її не забирають. Не забирають день, два, три, потім з нової пошти кажуть, забери. І я, типу, це супер страшна штука, тому коли довго лежить посилка. Ну, я це виніс на сцену, тому що я розумію, що я ще можу допомогти комусь справитись з цією штукою. Тому що проговорити, відрефлексувати – це все гарна історія. От мені це допомагає. Мені допомагає Карпати раз на рік, влітку, на 2-3 дні, просто от з палатками і все. І воно трошки розгружає голову. Ну, якщо прям підіжме, то ясно, що я піду до психотерапевта. Але поки що, типу, ні, я, ну, в майбутньому точно, да. Але я, і це ще я, типу, не сильно, я просто спілкуюся, ну, от тата, наприклад, вона ж там їздила, ти ж їздила, здається, в Бучу, да, як тільки вона була деокупована, я дивився інтерв'ю. Так, всюди. Тут прям, я то хоча б спілкувався, це трошки інакше. Тата бачила. Ну, це інші речі. Це однозначно грає. І часто виручає те, що ти постійно щось робиш і щось працюєш, і того менше часу загрузитися і поняти, який піздець прийшов. Ось, наприклад, недавно я відправляв 2 екофло, я відправив військовому, і ми з ним спілкувались, він там знімав відос, каже, ось, і він виставляє цей відос, а я дивлюсь, що він там засвітив на коробці мої дані, мій номер телефону, звідки я відправляв, кажу, а можеш там це убрати? І він відправляє дружині, щоб вона заблюрила. Все, я кажу, класно, підходить. І буквально через тиждень мені його дружина пише і каже, а ти не знаєш, куди мені писати, якщо чоловік безвісті зник? Мені відео чоловік кидав, і там був ваш номер, ну, який я мала заблюрити. І вона там знайшла мій номер і написала мені, бо вона не знала, як зв'язатися. То я знаходив якісь варіанти, але чоловік, на жаль, загинув у неї. І от я такий вже думаю, ого, пиздець. Да, це... Але потім уже щось, знову якісь там переписки, запити, щось якісь треба думати про збори, і ти просто далі йдеш, але, скоріш за все, потім будеш ахуєвати. Це важко морально дуже, тому що вже, на жаль, не один так знайомий військовий загинув. І от коли прям дуже сильно знайомий військовий загинув, ми йому відправили Mavic і форму, і він вже його, на жаль, не отримав. І це був найболючіший удар. Я потім вже з його побратимом спілкувався, і він там мені розказував історії, і сказав, що ну, я поплачу потім, бо зараз мені треба ще попрацювати заради тих, хто ще живий. Отаку фразу він сказав, і типу, якось так і намагаємось жити. Мені пощастило, ну просто, типу, як мені пощастило з другом, який просто вміє говорити. І я зрозумів, що, типу, я ніхіра не вмію говорити, тому що, коли я йому розповідаю там про якусь болючу історію, то він якимось чином про це зі мною говорить, і я такий, типу, наче, ну, все розумію, як відбувається. А коли, наприклад, я когось зустрічаю, в кого хтось загинув, я як долбойоб прям, я такий, мої співчуття. Ну, це щиро, але я не знаю, що казати взагалі. Ти ж питав про реабілітацію, ти сказав про смерть, зараз прям про 2 ці речі в мене є, що сказати. Я взяла з 15-го року собі за правило не дружити з людьми, яким я допомагаю. Коли почалося вторгнення, всі друзі пішли воювати, і це правило не спрацювало, на жаль. Психологи потрібні 100% зараз, а не потім, тому що ти стараєшся, навіть якщо тобі здається, що ти прям в нормі, ти не дуже в нормі. Коли була американська кампанія, вони зробили дослідження дуже велике про ветеранів, які повернулися і повертаються з війни. І вони спитали у людей, що вони про них думають, і все це звелося до 3 слів: med, set, bad.
Я особисто вважаю, що з тієї війни не повернеться ніхто, з нею можна прийти, але повернутися неможливо. Всі цивільні люди, які переживають обстріли в містах великих, маленьких, далеко від фронту, близько від фронту, це вже буде не завжди. Це я просто на власному досвіді кажу, бо перша бомба, яку я почула, вона взірвалася, коли мені було 5. Я це пам'ятаю до сих пір, і мені дуже шкода дітей, коли я дивлюсь на них і бачу, через що вони проходять, і як це буде їм далі відгукуватися в майбутньому. І я вважаю, що ми всі точно не в порядку, тому що людина не може жити в такому стресі. Ми завжди для себе говорили, що ми після перемоги відгорюємо всіх. Але це неможливо, і я, наприклад, почала помічати за собою, що і навіть те, що я зараз кажу, вслухайтесь, це бляха ненормально, що, наприклад, якщо щотижня протягом місяця похорони, то я дозволяю собі на четвертих плакати довше, ніж на перших. Тому що на перших в мене ще є сили триматися. В мене в Михайлівському є своя стіночка і свій кут, в який я одразу заходжу і там стою всю цю церемонію. Кожен волонтер, знову ж таки, не знаю нічого про дрон, не знаю про військову медицину, бо коли ти працюєш з військовою медициною, в тебе телефон повністю завален відірваними кінцівками, цими там операційними, цим всім. В мене взагалі пунктик про повагу до живих і мертвих, і це на щиті, це, до речі, теж ми зробили. Це перейменування з «Вантаж 200» на щиті. І історія про те, що кожен має собі написати, вигадати, вимріяти план виходу з трагедії. Тому що те, що з нами зараз відбувається, як би ми не сміялися, як би ми не жартували, якими ми молодцями такими не були, ми живемо в йобаній трагедії, в жахливій, страшній трагедії, в якій русня вбиває наших друзів, в якій вони гвалтують дітей, в якій люди вмирають під завалами, в якій знищуються міста, знищуються села, населені пункти, в якій знищується наш сон і спокій. Цей стрес нам вже на все життя. І ми маємо це усвідомлювати. І ми маємо, якщо ми хочемо, якщо ми хоч якось надіємось на те, щоб ще остаток, якийсь залишок років, коли, можливо, активна фаза закінчиться, хоч якось себе зберегти, то ми маємо піклуватися про себе зараз. Бо якщо ви подивитеся на статистику, дуже помолодшав діабет, дуже раптово почалася онкологія, якої, просто подивіться, серцеві недостатності, стресові різні розлади, які впливають на здоров'я абсолютно всіх. Тому і волонтерам, і цивільним, і військовим, всім супер важливо думати про себе, вдягати маску на себе, піклуватися про себе, ходити до психологів, тренувати любимую обезьяну, будь шпіоном, а не от этой хуйнёй всій займатися. Ось. Wow. Я просто роз'яснительна бригада в кінці, я думаю, можна вже. Що я думаю, що це важливо було сказати тут, тому що це перший, по-перше, двіж з цивільними, повністю з цивільними учасниками. А по-друге, це те, що не так давно, десь місяць назад, я чув таку історію, що подивіться, як вони веселяться. Вони такі веселі, у них все так піздато, вони собирають, але ж вони не переживають оцього всього, вони не воюють, значить їм легко, а вони веселі на курганний агрегат з Васею записали якісь відоси, я не пам'ятаю, з цими Breaking Bad. І якраз дивились, і мені чувак каже, сидить рядом, знайомий далекий. Каже,
Ну, непогано чуваки на війні піаряться. Що це за підер такий знайомий? Типа, Можна я, вибач, я переб'ю, я хочу просто сказати важливу річ. Та дай Бог, хай всі так піаряться. Почекай, Хай збирають і закривають запити, і це буде охуєнний піар, хай всі піаряться. Волонтери абсолютно такі прикордонники, бляха. Тому що ми точно не військові і не зовсім цивільні. І коли я щось таке чую, перше, що я пропоную зробити, я хочу віддати людині свій телефон на 1 добу. І просто подивитися, як він з цим телефоном, з цими запитами, з цими світлинами, з цими відірваними ногами, переводами з однієї лікарні в іншу, з матерями, які шукають своїх безвісти зниклих. Ну, тому що волонтер – це ще такий телефонний Google, тому що кому дзвонять? Тобі дзвонять, якщо щось спитати. От я цим людям прям наполегливо рекомендую. Візьміть телефон хоча б одного з нас на добу. І все. І далі, продовжимо. А я б хотів би сказати, мабуть, якщо це говорять військові. Ні. Якщо це військові, то вони мають повне право, тому що це правда. Ми там десь сміємося, а те, що бачать вони, це не зрівняти ні з чим. Я до цього взагалі спокійно ставлюсь. Моя задача зібрати кошти, хай хто хоче, що говорять, я її досягну будь-якої задачі, яка мені треба. Історія проговорити, так, але треба усвідомити, що прям люди, які займаються волонтерством, це така трохи окрема категорія людей, тому що ти не зовсім тут і точно не зовсім тут, і ти десь посередині. Я не знаю, просто я вивожу тільки на своїй аптеці, я так свій склад називаю. Я нікуди не ходжу. Якщо я десь не на сході і десь у відрядженні за кордоном, де мені треба зібрати гроші, то я прокидаюся, я йду в свою аптеку, і я ввечері виходжу. І я коли виходжу просто в місто, йду по вулиці по Києву, мені некомфортно. Тому що в мене війна відбувається щосекунди. Щосекунди я в цих всіх палетах, запитах, турнікетах, якихось ШВЛах. Щосекунди воно не припиняється взагалі. І я хочу, щоб кожна людина в цій країні усвідомлювала, що таке, війна. Що це не просто слова, що русня прийде, і тоді ви зрозумієте, вона дійсно може прийти, вона вже, прийшла. І якби не добровольці, якби не Збройні сили, не сили оборони, то я не знаю, де б ми всі були, нас би вже не було взагалі. Це питання, нашого виживання, буквально. Це не занадто голосні слова, це буквально питання життя і смерті. І те, що відбувається, веселі, жартують, пісні, танці зі зборами, це історія про те, щоб просто не поїхати головою. Ось, що люди мають розуміти. Тому що жодна психіка у всесвіті не витримає такого напруження протягом такої величезної кількості часу. Я прям розізлилась. Мені дуже, по-перше, дуже тобі дякую, що ти це все сказала. По-друге, мені дуже шкода, що в тебе немає тіктоку, бо ти не побачиш, як ти взлетиш там. З цією фразою. Ми тобі скинемо в Інстаграм. Так, ми тобі скинемо в Фейсбук, напишемо тобі. Друзі, під цим відео ви можете знайти посилання на сторінки Аміля, Жені, Раміля, Тати, Васі Байдака. Можливо, і в мене буде теж якийсь збір. Зайдіть, будь ласка, в Інстаграм-сторінки і подивіться в шапці профілю. В цих людей завжди є посилання, куди ви можете задонатити. Якщо вам сподобався цей випуск, та навіть якщо не сподобався, мене це не дуже хвилює. Скиньте, будь ласка, якийсь донат, і якщо ви бачите активний збір, то поділіться, будь ласка. Не тільки, я кажу про тих людей, які сьогодні були в випуску, а взагалі, якщо ви бачите активні збори у волонтерів, які постійно щось намагаються робити, вас і розважати, і якимось чином покращувати ваш настрій, то, будь ласка, підтримуйте ці збори і шерте ці пости. Хіба загрузили під кінець? Хто вам, сука, сказав, що ми тут